сьогодні день, коли потрібно прочитати своїй дитині книжку, яка подобається. Так. І ми хочемо зараз звернути більше вашої уваги саме до книжок, тому що, ну, звісно, можна знайти щось в інтернеті, але ми радимо вам придбати одну книжечку з цікавими історіями. І саме сьогодні ми хочемо поговорити з нашою наступною гостею Мар'яною Савкою, українською поетесою, письменницею, головною редакторкою і співзасновницею видавництва «Старого Лева», саме про книжки, які бажано читати вашим дітям. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми раді вас вітати у нашій ранковій студії. Бачите, навіть дякуючи таким сучасним технологіям, ми можемо бути з вами у ранковій студії, ось тут разом з нами, з нашими глядачами. Доброго раночку також. І ви знаєте, хотілося б зразу дізнатися важливий момент, тому що зараз література займає своє провідне місце у нашому житті. Проте хочеться дізнатися вашу експертну думку, які жанри літератури от найбільше популярні серед діток? Доброго ранку. Які жанри популярні серед діток? Так. Завжди популярними будуть просто красиві, цікаві історії для дітей. Це можуть бути фахові історії, це можуть бути реалістичні історії, але вони мають бути цікаво і весело бажано написані, бути написані. Бо ви помітили, що в нашій книжковій лінійці найкраще продаються і мають найбільшу популярність ті теги, які є написані з гумором. Отож, дуже люблять діти читати справжні гумористичні книги. У нас, наприклад, є дуже такий тривалий лонгселер Джеремі Стронг, такий автор британської книги, якого прекрасно заходять усім дітям. І зараз є ж така американка, яка написала такий тривалий серіал про Джуді Мут і Меган Макдоналд. І це так само книги, які подобаються дуже багатьом дітям от такого віку, коли вони вже переходять в середню школу, десь вже закінчують свою початкову школу. Але дуже залежить від віку. Кожна дитина вибирає собі як іграшку. Ви знаєте, що в певному віку діти дуже люблять захоплюватися роботами, а в якомусь віці вони захоплюються маленькими машинками, а потім вони вже переходять на гаджети. От, власне, це дуже залежить від віку. І книжками так само. Маленьким дітям потрібні книги з картинками, і це такий жанр книжки-картинки, які тільки-тільки починають ставати в Україні популярним. У нас він не настільки популярний, як і за кордоном, але зараз стало значно більше таких для дітей, котрі вже трошечки підросли і вміють самостійно читати. Дуже цікавими є книги нонфікшн дитячі, і це теж такі бум в Україні на дитячий нонфікшн. Це означає, що діти хочуть все більше і більше інформації, цікавої інформації, цікаво поданої інформації. І у нас вони теж стають дуже популярними, там, скажімо, цікава хімія чи книги про космос. Такі речі. Ви знаєте, ще ось така у нас є думка про те, що все ж таки ходить в суспільстві, що зараз сучасні діти, ну, ось підлітковий вік років 13, вони не дуже полюбляють читати книжки і взагалі забули, що це таке. Ось ви взагалі як? Ваші спостереження про що кажуть? Що це правда, чи все ж таки навпаки діти почали зараз знову цікавитися книжками? Ой, ви знаєте, діти точно як аудиторія дорослих, їх неможливо однаково якось сприймати, тому що є діти, які так багато читають, що обганяють в своїх темпах читання навіть дуже таких досвідчених дорослих читачів. Але це означає, що всі діти читають, тому що є велика аудиторія дітей, які навіть в школі не розчитуються і не набувають цієї звички читати. Це дуже залежить від того, в якому середовищі дитина зростала, в якій сім'ї, яка в неї була вчителька, які однокласники, чи вони діляться книжками у школі, чи вони приносять цю інформацію. І знову ж таки, дуже залежить і від регіону, і від того, чи ця дитина зростає в містечку, де немає жодної книгарні, чи там є бібліотека, яка є активною. Так багато факторів, які впливають, а крім того, зараз є фактор відволікаючий, гаджети, які заміняють, власне, читання. Так, це теж дуже такий великий для читача виклик, як не втратити читацького захоплення, мається так багато всяких цікавинок в своєму айфоні чи айпаді. Так. Пані Мар'яна, от дуже хочеться дізнатися вашу експертну думку з приводу того, як правильно дитину привчати до читання?
своїм власним прикладом насамперед. Якщо дитина бачить в родині, що батьки читають, і не тільки з телефону, але ще читають паперові книжки, що ці паперові книжки є у них в бібліотеці, на полицях, що вони в доступі для дитини. Батьки, ну я знаю, що батьки насправді не шкодують своїм дітям купувати книжок. Батьки, котрі знають, наскільки це важливо потім для розвитку дитини, так, для того, щоб вона стала повноцінною особистістю, приймала самостійні рішення. І ці книги, щоб вони були в такому доступі, щоб дитина могла до них дотягнутися, навіть коли вона ще зовсім маленька. Ну, не бійтеся, що діти порвуть книжки. Це не страшно. Насправді, це не добре, що вони будуть досліджувати цю книжку. Є багато для прихідних дітей книжок бордових, які, тобто таких твердих, картонних, які можуть довго їм служити, і, але все одно вони будуть просто частиною їхнього щоденного побуту. А потім дитина, перебуваючи в світі таких от книжок, коли вона ще не читає, захоче вивчати літери і потім самостійно читати книги. І це такий постійний процес. Інколи буває, що дитина може включити якась одна книжка. Вона, наприклад, не читала, не мала такого захоплення. І раптом з'являється одна книжка, яка прокидає в ній, власне, пробуджує в ній бажання читати далі. І так буває. В моєму житті, скажімо, ну я читала завжди, що я стала видавцем саме тому, що мій батько був бібліоманом, і наша квартира була повністю заповнена книжками. Це були непрості часи, але тоді книжок було чимало. І зі всіх міст, куди він їздив, він привозив в першу чергу книги. І у нас у родині був культ книжки. І я бачила, наскільки батьки захоплені, як вони багато читають. Тому я розумію, що це все-таки приклад. Дуже важливий мій приклад. Пані Мар'яна, також хочеться уточнити. У вас от ви казали про те, що батьки не шкодують грошей для того, щоб купити дитині книжку. А з якого віку можливо давати дитині гроші саме на книжки, щоб вона сама обирала їх? Приходьте до книгарні з дитиною разом, і нехай вона обирає навіть, там, скажімо, з року, коли вона вже ходить поміж рядами книжковими. Бо і вона тягнеться до того, що її вабить. Її вабить якийсь колір, її вабить картинка. Ну, тобто, ви вже можете заплатити за цю книжку, звичайно, але нехай дитина сама обирає. Це дуже важливо, давати дитині вибір. А потім вже, коли дитина трошки підростає, вона сама буде вас за ручку тягнути і казати, я хочу оце, це, ось це. А потім, коли вона вже буде самостійно вміти, скажімо, оперувати грошима, то вона, то не бійтеся їй давати гроші на книжки, вона буде вибирати собі саме те, що вона хоче. А так, саме цікаво, на вашу думку, дізнатися, все ж таки, є класика, та, до якої нас усіх привчали, там ті самі Тереодори з Васюківки. Сьогодні ми кажемо, що дітей більше цікавлять фантастика, якісь фантастичні історії. От саме на вашу думку, чи все ж таки дати дітям обирати те, що вони хочуть, і нехай розпочинають з цієї самої фантастики, чи краще нехай розпочнуть з класики, ну хоча б з якоїсь однієї історії? Ой, і нехай починають з того, що їм на даний момент цікаво, щоб не втратити їхній інтерес. І це, до речі, те, що завжди робить шкільна програма, вона дуже часто вбиває читацький інтерес дітей, і те, що нав'язує їм ті твори, які от, власне, є частиною класики, які, знаєте, там байки Крило. Але чи коли ревуть воли, як я, чому ревуть воли, як ясла пана Самирного. Їх, може, книги, які вже в такому глибокому минулому, що, може, і немає смислу їх реанімувати для читацького задоволення, нехай вони можуть залишатися в таких літературній історії. А тим, за той час, коли була створена класика, до сучасності написано так багато цікавих книг, дуже важливо вибрати саме ті книги, які, ну, справді пробуджують інтерес до читання і стають такими важливими помічниками дитини. Інколи класика просто не дає їй зріз сучасності, і вона не може себе якось втілити в цій книжці. Вона не бачить себе на цих сторінках, бо це надто все інакше. І книжка все-таки це те, що має ставати другом для дитини. А вже коли вона стає дорослою, вона щоразу більше може отримувати, якби, скажімо, цього внутрішнього ресурсу, щоб пізнавати і іншу літературу.
і літературу глибину віків, зокрема. Знаєте, що таке до вас запитання, як до письмена це саме, ось про те, що коли ви створюєте якусь історію, а ви все ж таки робите нахил на що? На дружбу, на кохання, або, можливо, зараз актуальна тема там взаємопорозуміння між батьками і дітьми. От цікаво просто зрозуміти, на що робите ви саме такий поштовх, натяк, можливо, для дітей. І взагалі, чим ви надихаєтеся? Це історії, чи це, можливо, вже раніше проаналізовані вами історії, книжки і просто на новий лад? Що це? Я пишу в першу чергу вірші, і вірші для дітей, зокрема, і якісь такі вершовані казки, скажімо, як казка про старого лева, де є легенда про нашого старого лева, як він був. В цій легенді мені важливим є момент, власне, самої історії, сюжету, історії цього лева, як він оселився в місті Львові, і його дружба з його друзями, які приїжджають допомоги. Тобто має бути якийсь момент такий, який під дітьми прочитав. Але книги мають бути справді різні, вони мають містити дуже багато різної проблематики. Наприклад, зараз ось ця книга, яку я тримаю в руках, це книжку, яку написала Світлана Ройс. Вона дуже відома у світі психотерапії, вона психотерапевт. І власне книжка має неймовірний, що власне психотерапевтичний ефект, адже ця книжка, якою дорослий може поговорити з дітьми на дуже складну тему, на тему смерті. Те, що, ну, скажімо, неминуче є наслідки в нашому житті. І є багато різних тем, які батьки без допомоги, власне, таких мудрих жінок можуть з дітьми уникати. А тут, власне, є така важлива маницька і фахова допомога. І при тому всьому з ілюстрації і сам текст такий м'який і добре, що дитину не відлякає, навпаки, і пояснить багато, і заспокоює на багатьох речей. І загалом є дуже багато книжок, які допоможуть дитині якось розвинути ті речі, які їй дуже цікаві, якими вона цікавиться. Скажімо, у нас з'явилася книжка про те, як відкрити кав'ярню. Це книжка для дітей. Це дуже важливий такий, ну, скажімо, вимір життя, бо діти цікавляться бізнесом і різними бізнесовими моделями вже з раннього віку і знають, що таке гроші, що таке дохід. Їм, ну, зрештою, вони мають виростати досить такими уже обізнаними людьми в нашому сучасному світі, де так швидко все розвивається. Ну, скажімо, є книжка Романа Романишина та Андрія Леся, вона тут отримала просто масу нагород за кордоном в Україні, і вона стала переможницею конкурсу дизайну книжкового арсеналу останнього. А ця книжка – це теж такий жанр нонфікшн, який передасть дітям дуже багато інформації про рух, про способи пересування, про різний транспорт. Фактично в ігровій такій формі дитина зможе отримати справді масу важливої інформації, яка буде їй і цікавою, і потрібною. Отож, книги і розвивають, і дають поштовх для якоїсь поживи мозку. У нас, до речі, є книжка дуже важлива про мозок і про те, як все це всередині відбувається. Ага, тобто і вона також буде корисна. Джерело всього. Пані Мар'яно, ну і на завершення хотілося б уточнити у вас, як у видавця саме, на вашу думку, яка от буде, який варіант найкращий? Це може бути електронна книга, адже, ну, все одно просто, ну, читають. Чи це все ж таки друкована? Я порадила, що менша дитина, тим більше саме паперових, тактильних книжок. Неминуче вона потім перейде на електронні книги, але якщо в неї буде цікавість до паперових і любов прищеплена до паперових книжок, то вона цю традицію перенесе з собою в доросле життя, і в неї будуть і паперові книги традиційні, і електронні, як такі, що можна просто отримати контакт, а не обов'язково, власне, культурний артефакт, друковану книжку. Тому все буде, і нічого не потрібно боятися, дуже важливим є і аудіокнижки, і дитина слухає, і книги з доповненою реальністю, і книги, які мають багато різних відкривачів, таких от книги-іграшки, які для малих так само розвивають їхні якісь і вміння, і увагу, і фантазії. Тож ми будемо, скажімо, чи себе в чомусь обмежувати, поки
будемо додавати те, що можемо додати. Так, я зрозумів. Ми дуже дякуємо вам, що ви розпочали ранок у нашій компанії. Дякуємо за змістовну бесіду. Дякуємо за те, що знайшли час і все ж таки допомогли нашим глядачам розібратися все ж таки, як привчити дітей до книги. Дякую вам. Книжкової вам осені. О, дякую. Клас. Це наймиліше побажання, яке ми чули за сьогодні, до речі. Підписуємося на YouTube-канал «Правда тут», ставимо лайк і пишемо приємний коментар. І не забуваємо, мене звати Макс Сервін. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо вам, що ви завжди разом з нами. Обіцяємо вам, що контент буде і надалі найцікавішим, а гості – найунікальнішими. Тому залишайте вподобайки.